В ефірі «Спорт. Мої вітання». Сьогодні матчем «Дніпро-1» «Динамо Київ» розпочався 20-й тур української футбольної прем'єр-ліги. «Дніпро-1» ще жодного разу не обігрував «Динамо» і жодного разу не грав вдома в нічию у цьому чемпіонаті. Але ж поки що рахунок нічийний. Наразі триває середина першого тайму і «Динамо» у меншості. На 6-й хвилині арбітр зустрічі Катерина Мондзуль видалила Буяльського. Ну а німецький Вольфсбург – суперник донецького «Шахтаря» у 1/8 фіналу Ліги Європи. Такий підсумок жеребкування, яке відбулося сьогодні у швейцарському Ньоні. 12 березня «Шахтар» проведе матч на виїзді, 19-го – у Харкові. На груповій стадії Вольфсбург двічі переміг у Олександрію – 3-1, 1-0. Гірники зіграють у 2 весняних зустрічах у межах Єврокубка вперше за 4 сезони. Ну а пробився до 1/8 фіналу «Шахтар» після епічного матчу в Лісабоні проти «Бенфіки». Перший матч тиждень тому у Харкові гірники виграли 2-1. Тож португальцям потрібно було більше атакувати, аби відігратися і схилити «Шальке» терезів на свій бік. Вони доволі швидко відкрили рахунок, але автогол Діаса підбадьорив «Шахтар». На перерву команди пішли за рахунку 2-1 на користь господарів, а на початку другого тайму, на 3-й хвилині «Бенфіки», влучними ударами відповіли Степаненко і Патрік. Нічия 3-3, а за сумою 2 матчів 5-4 на користь «Шахтаря». Успіх моєї команди завжди буде для мене на першому місці. У футболі є 4 важливі фактори – техніка, тактика, фізика. Проте я можу сказати, що психологія зараз допомогла гравцям прийняти усю інформацію від тренерського штабу у перерві і обернути результат на свою користь. Нас вже геть нічого не лякає. Ми готові до кожного суперника. Ну а тим часом сенсацію в Казахстані створила українська фристайлістка Надія Мохнацька. Вона виграла золото етапу Кубка світу. Мохнацька повернулася у спорт після 3-річної перерви, пов'язаної з народженням дитини. Для неї це перша перемога в житті такого рівня і всього 2-га у дівчат для України. Ну, і як відомо, нагороду можна завоювати, щоб знайти час її забрати. Так Ольгу Харлан тільки зараз нагородили як найкращу спортсменку грудня за версією НОКу. Все через щільний графік спортсменки. Харлан у грудні перемогла на етапі Кубка світу у Солт-Лейк-Сіті. Окрім того, у минулому році вже вчетверте у кар'єрі вона виграла загальний заріг серед шаблісток. Це феноменальний результат. Так само Оля є рекордсменкою за кількістю статуеток найкращого спортсмена місяця. Загалом це 12-та її нагорода. Позаду тільки одвічний конкурент Харлан, гімнаст Олег Верняєв. У нього 11. Ольга обіцяє не спинятися на своєму шляху до нагород, тим паче, що цей рік напрочуд відповідальний – олімпійський. Вначале не сильно понимала, что происходит, когда в 2008 году я получила первую награду. Но это каждый раз приятно, как будто как первая. И особенно сейчас, там, 12-е, это так заставляет задуматься, сколько работы проделано, сколько сил вложено. Ну а «Київбаскет» з мінімальною перевагою переміг на виїзді Миколаєв у чоловічій баскетбольній суперлізі. Кияни прибули на гру дещо в розібраному стані. Півкоманди відіграли за збірну матчі Євро-кваліфікації у той час, як Миколаїв планомірно готувався до звітного поєдинку. Завдяки кращій реалізації китків здалеку гостям вдалося відірватися від корабелів на 9 очок після першої половини. Надалі Миколаїв відновив рівновагу і вирішальними у матчі стали останні атаки. Класен і Петерсон обмінялися влучаннями з периметру, а за 3 секунди до кінця четвертої чверті Хіл з лінії штрафних таки приніс перемогу киянам 85-84. Наступний матч «Київбаскет» зіграє вдома 1 березня із Запоріжжя. У нас ігроки, які за збірною грали, конкретно Крутоус і Близнюк, за сборной играли много минут, да, тренировок не было, просто была одна восстановительная тренировка, ехали сюда. Явно видно, что мы из этого ритма выбили. Если нет одного-двух игроков там, по болезни или по какому-то причине, это, ну, бывает, это часть нашей работы. Если половина команды тренируется в одном режиме, половина команды играет и тренируется в другом режиме, то наивно ожидать чудеса, особенно здесь.
Ну а вічний чемпіон світу з боксу за версією WBC Віталій Кличко оцінив перспективи Олександра Усика у суперважкому дивізіоні, зокрема у бою з Чесорою. На його думку, колишньому королю крузервейта під силу боротися за титули у супертяжах за певних умов. Ми тримаємо кулаки за Олександра Усіка, для того, щоб цей перехід непростий, не потрібно ні в якому разі з невагою відноситись до того чи іншого суперника. Це зовсім інші правила гри, де кожна секунда може стати вирішальною і кожен удар може стати остаточним. Чесора вже не такий швидкий, не такий гострий, як це було декілька років тому. І це така непроста сходинка, яку Олександру Усіку потрібно пройти. І я переконаний, що він повинен її пройти переможно. А наразі це все. До зустрічі.